Пізнавати нове, коли чекають на повернення додому. На Лазуровому узбережжі Франції для дітей українських біженців організували безкоштовну екскурсію у музей одного з найвідоміших у світі імпресіоністів – Огюста Ренуара. Які ще розваги чекали на дітлахів в будинку живописця, розкажемо в нашому сюжеті. Музей Ренуара у місті Кан-Сюр-Мер чи не єдиний на Лазуровому узбережжі, де електронний гід говорить українською мовою. Завдяки цьому діти українських біженців дізнаються більше цікавих фактів про експонати музею, а їх тут майже 200. Це оригінали картин, меблі та скульптури. Вони мають додаток, вони, вірніше, використовують додаток, який використовують, напевно, і інші музеї. Гідіго, який називається, там різні мови. І тепер там є українська. Це наші активісти. Ми переклали. І ми наклали свої голоси, тобто ми озвучили. І тепер це можна, завантаживши додаток, ви можете прослухати музей. Навіть віртуально. Екскурсію для малечі поділили аж на 13 етапів. Спочатку діти прогулялись парком, де ростуть вікові оливкові дерева. Потім ознайомились з творчістю митця. А вивчені матеріали закріпили розвагами. Для дітей це було дуже цікаво. Вони пройшли квест, ознайомились з творчістю художника і мали трохи розваги, як для дітей, пройти квест. Дуже були задоволені, тому що вони шукали приховані речі і відповідали на запитання. Ніна Кісільова раніше жила у Новій Каховці, та коли війна прийшла в її місто, мусила вивезти трьох дітей до Франції. Жінка каже, такі заходи допомагають дітям зняти психологічну напругу. Дуже дякую, що нас запросили на екскурсію наша асоціація АФЮКА. Ми з дітьми приїхали сюди, погуляли, дуже приємно було бачити, скільки років взагалі, як зберігаються всі ці надбання історичні. Цьому треба вчитись на майбутнє. Асоціація українців у Франції АФУКА часто організовує подібні заходи для українських біженців, аби вони легше адаптувалися у чужій країні після пережитих жахів війни на батьківщині. Валентина Нечитайло, Максим Науменко. Новини «Правда тут».